Дудка від хропіння і обійми з крокодилом. За ці винаходи цьогоріч вручили Шнобелівську премію – нагороду за сумнівні дослідження. Приміром, французький фізик довів, що коти – це рідина. Вчені з Австралії запевняють, гра на діджеріді рятує від храпу. А от економіст зі Швеції каже, обійми з крокодилом додають азарту. 27-ма церемонія нагородження відбулася в Гарвардському університеті. Кожен номінант отримав 10 трильйонів зімбабвійських доларів.